Вітаннячка, мої дорогі українці, і знову я вас вітаю в цей п'ятничний вечір. Вечір п'ятниці. Moi, j'ai le protéine aujourd'hui, c'est pas le café, c'est pas le thé, c'est un très délicieux, très esthétique cocktail avec du lait, du coco. Voilà, donc... Хто приготував вже каву, чайок, в нас іде пряма трансляція, я вас запрошую зараз до мене в гості. Сьогодні я буду більше говорити українською мовою. Допоможіть, будь ласка, пані Лорі, зайти на урок в коментарях. Я зараз вам напишу, як завжди, да, щоб ми могли тематично говорити саме в цьому етері, тези до етеру. І от під цими тезами зараз, да, з'явилися тези до етеру, ви під ними можете починати писати питання. В нас пункт п'ятий, це буде відповіді на ваші питання. Bonjour à tous, це не урок, в нас сьогодні, нагадую, методичний такий практикум, буде неймовірно корисний, неймовірно ефективний. І знаєте, що я готувалася до вас, до зустрічі такої методичної, я собі думаю, як же назвати, як же так, щоб ви зрозуміли, про що я буду говорити. І вже в інстаграмі за мною сумують, там, що не там я проводжу етер, проте я проводжу тут, а потім дам посилання, да, відеозапис іде. І я назвала цей етер, як я готувалася, як я взагалі вчилася в ім'язі в Києві, да, так, і що я можу звідти оцей весь свій досвід 5 років. Уявіть собі, да, я навчалася на стаціонарі 5 років. Оце вам зараз все акумулюю, як навчатися, що треба, з чого починати, з чого не починати, як продовжити, що головне. А виберіть, будь ласка, конспектики і будете покроково. Я буду намагатися бути стислою, проте дуже ефективною. Окей? Ви можете писати свої питання в коментарях по ходу до тез. От я зараз буду казати, вже починаю, бо в нас регламент, дуже хочу вписатися в 45 хвилин. А можливо в 30, то буде взагалі супер, бо я не люблю це розтягувати. Це ж все ж таки не урок. Проте французька мова також буде, коли я почну вже пояснювати вам і розказувати про якісь такі елементи. Тому трошечки французькою на вечір, pourquoi pas, як каже Вікторія, pourquoi pas, чому би ні. Так, вітаю, все, зрозуміли наш хід, я вас вже на лижі поставила, і ми починаємо. Отже, перше питання регламенту називається «План вивчення мови». План вивчення мови, всі хочуть план. Значить, послухайте мене зараз уважно, можете зразу нотувати. Коли ви приймаєте собі рішення вивчати мову, це рішення, воно багатобічне має бути, це рішення. Це не просто отак от я клацнула, захотіла вивчати мову і думаю, ну все, так, мені залишилося взяти викладача класного і, в принципі, я готова, je suis prêt, або я готов, je suis prêt. Ні. Перш ніж ви починаєте, взагалі приймаєте це рішення, вивчати мову, перше, що ви маєте зробити, ви маєте зрозуміти, що цей процес вивчення мови, він не на коніску поскакати. Цей процес мінімум у вас буде займати вивчення мови, ну, безумовно, залежачи від того, на якому ви етапі зараз знаходитеся, ну, мінімум вивчення мови з якогось початкового, початку, да, як я кажу, початок кукурудзи. От спочатку цей процес мінімум півроку, рік, це мінімум. Тому, для чого я це кажу? Просто, щоб ви розуміли, бо інколи люди починають вивчати, ну, от, приймають таке імпульсивне, неімпульсивне рішення, і от все, я вивчаю мову, все, там, викладач готовий там платити, я плачу, а людина свідомо не розраховує, не уявляє собі, тобто немає стратегію. А стратегія – це довготривалість. І в цю довготривалість, коли ви приймаєте рішення, ви маєте собі розуміти, що це регулярність занять. Моя рекомендація взагалі для ваших мозків – pour vos cerveaux. Я ж казала, французька мова буде. Во – це множина для ваших мозків. Voilà, pour vos cerveaux. Ви маєте розуміти, що регулярність вивчення мови, вона обов'язково має бути. Регулярність. А регулярність в мові – це мінімум двічі
на тиждень. От ви мене питаєте, скільки разів на тиждень? Ну, якщо ви можете навчатися 5 разів на тиждень, 6 разів на тиждень, 7 воплі, будь ласка, навчайтесь хоч 7. У мене є людина, яка вивчає, у неї тільки один вихідний на індивідуальному супроводі, це неділя. 6 днів на тиждень вона вивчає мову. Жінка, актриса наша українська, 6 днів на тиждень. Вуаля, епівуаля. І ось, да, ось таким чином. Тобто, ви робите стратегію, тобто ви собі свідомо розумієте, що я буду вчити мову, ну, мінімум там для себе ставте, але я так в середньому 6 місяців. Другий момент, двічі на тиждень. Це перше, що має бути в плані у вас, мінімум, ну, в середньому, статистично. Двічі на тиждень. Третій момент, третій дуже важливий момент. Я вас дуже прошу, коли ви починаєте навчання з викладачами, от берете викладача або йдете на курси, ви маєте розуміти, наскільки програма, яку ви хочете взяти, буде відповідати вашому життєвому сценарію. Що таке життєвий сценарій? Наприклад, хто з вас, ну от ну, на курсі в мене, да? Хто з вас, у кого в життєвому сценарії є необхідність вивчати, ну, наприклад, бізнес-мову? Є такі? Дайте мені зворотній зв'язок. Плюсиками ми так завжди робимо. Ну, я думаю, що ми ж всі ті самі, новеньких нема чи є новенькі. Пишемо, у кого бізнес французька, наприклад, потрібно вивчати, дайте плюси. У кого, або просто напишіть бізнес, так, бачу, вже є бізнес французька. Так, у кого є потреба вивчати, скажімо, для туризму, от тільки для туризму. Вам для туризму я маю на увазі... Це в аеропорту зрозуміти, в потязі зрозуміти, оце, що ми вчимо, форфі, а ла кес, демонди, як пройти, секюріті, ревеліз, багаж. Новенькі є, Таїся, ви новенька? Да. О, туризм, бачу, плюс Аліна пише, так, бізнес, плюс, новенькі теж плюс, бачу. А тепер повертаюся до життєвого сценарію. І от ви, коли ви вибираєте викладача або курси, ви маєте обов'язково спитати, по програмі викладача, я не знаю, там у директора курсів. А що буде відповідати моєму життєвому сценарію? Що ви мені запропонуєте? Тому що, от послухайте, дуже це бізнес, бізнес по вивченню мов, він великий, він як океан. Ви б куди не прийшли, усюди є курси, будь ласка, будь ласка. Проте всі ці курси, вони дають загальну програму. І якщо це групові заняття, то дуже багато порожнього, дуже багато такого, знаєте, лишнього, тому що вони беруть однотипні книжки, ну, це книжки, наприклад, Еко, Тенданс, Прес, це там будь-які інші для діток, там Люстік, Лізамі і так далі. Ці книжки, вони будуть вас дуже довго, цей ваш життєвий, можливо, сценарій якось наповнювати, але це буде не точечні ваші дефіцити. Тому життєвий сценарій. Якщо туризм, то ви йдете і кажете, мені потрібна програма під туризм, да, розмовна, там кліше розмовні, тобто ви маєте розуміти для себе, що вам потрібно, сформувати правильно свій запит, щоб на цей запит пішов правильний відклик від тих курсів, чи тих навчальних закладів, чи ви самостійно, якщо йдете в цей в океан лінгвістики, то щоб ви могли собі вичленити, виокремити це, да, дай слава Богу, що в нас зараз є фільтри, да, пошукові механізми на сайтах, де ви підбираєте собі книжки. От прям беріть. Дуже класний British Book я вам рекомендую. Це український сайт, ну, на Україні знаходиться. Ну, в Україні. Ви вбиваєте, там фільтри йдуть. Ага, французька, ага, для туризму, або для бізнесу, ага, або ділова переписка. Зрозуміли, під свій життєвий сценарій. Це третій момент, який я сказала вам. Записуєте, встигаєте, цікаво. Вже щось є, пробачається, просвітлюється, да. Тому що оці лікур генерал, загальні курси, вони вам там потрошку щось будуть наповнювати, проте я от у своїй індивідуальній практиці, Ліно, дякую, ви завжди дуже класно, швидко відповідаєте, реагуєте, супер, дякую. Тому що якщо ви просто йдете от, на курси, і оця програма, вона настільки розширюється по цим книжкам, по всім курсам, що дуже важко. От ви тут наче взяли паси композі, щось там розібрали, ну таку малесеньку детальку дають, да? Потім щось на новий урок нове щось дали, а ви те не закріпили, загубили, потім щось нове. Тому я за систематику в усьому, ну от в режимі, що я вже раніше казала, в регулярності, в системі, зрозуміли. Оце моменти і життєвий сценарій, розрозуміти, що потрібно вам, і з цим запитом ідіть вже на курси або, ну, взагалі фільтруйте це по своєму життю.
Так, це я розказала вам, план вивчення мови. Тепер, чи є тут якісь питання? Давайте я зараз піду подивлюся коментарі. Давайте так, да, бо я хотіла виносити їх п'ятим пунктом, але я на кожний пункт буду давати свої коментарі вам. Так, хтось зі мною, Марина Баглюк, згодний на всі 100, да. Ви розумієте, просто дуже часто люди, ну, свідомо не розуміють, от вони хочуть вчити мову, а що вони хочуть вчити, а з чого починати? Починати зі своєї мети, зі своєї цілі. Якщо ви взагалі хочете вивчити мову з нуля, то ви теж маєте розуміти, що ви хочете, розмовно, зразу заговорити, вдосконалити вимову, можливо, вас цікавить кіно, тоді ви маєте оцю, обговорювати це з викладачами, щоб викладач складав вам цю в програму підключав. Бо ви ж всі різні. Хтось любить читати книжки. Є такі? Vous aimez lire des livres. Aimez. Любите. От тоді вам я б рекомендувала брати адаптовану в програму включати. Адаптовані книжки, якщо ви спочатку починаєте вчити мову. Є аудіокнижки адаптовані в YouTube. Я вже в сторізах в Інстаграмі давала посилання. Ви слухайте і дивитеся. Книжку адаптовану і слухайте, і дивитеся, і бла-бла-бла, або подкасти. Які скоро мої також вийдуть. Еба, вуаля, ось так вчиться. Так, іду подивлюся ваші питання. Так, ого, скільки багато питань. Так, маніфіки, дивлюся. Так, British Book, це я вам сказала, да, British Book – це український сайт, де можна по фільтрам знайти і по рівням, оце теж класно, по рівням і по фільтрам знайти собі літературу, тобто книжки, навчальні, підручники, не просто книжки, підручники. Ви мене питаєте, Ольга Волкова, про книги буде ще детальніше, а що ще детальніше? Яка потрібна книга? Я, давайте тут зупинюся і скажу так, якщо ми вже переходимо на підбір підручників, підбір підручників. Значить, як їх підбирати? У всіх підручників є рівні. Ви знаєте, да, що таке рівні? Ми з вами теж багато про це говорили. Рівні. Рівні від А1. От А1, це літера А і цифра 1. Це початковий рівень. Це дуже-дуже легенько. Це от, навіть нижче того, що ми зараз з вами вчимо на курсі. Нижче. Оце А1. А підручники. Потім іде літера А2, це трошки вище, це вже плюс-мінус, що ми проходимо з вами на курсі для виживання і зараз комунікація. Потім іде Б1, Б2, ну і С1 – це вже носії, С1, С2 – це вже носії. Тобто вам треба підбирати для початкового рівня А1, А2 і, безумовно, підключати, якщо ви на British Book, або ви десь прийшли в книгарню, чується, я тільки з British Book, це не реклама зовсім. Або якщо ви приходите в лібрерію, в книгарню, ви також кажете, якщо ви на початковому рівні, мені потрібен А1, voilà, або А2 sur tourism, наприклад, так? Вам видають. Тепер запам'ятайте, найкласніша для мене особисто преса – це видавничий будинок, який публікує ці підручники. Є Ашет преса, а є Клі Інтернаціонал. От клієнтар національ, це підручники всі, по яким я вас навчаю, це перший ступінь курсу, це зараз комунікація, це клієнтар національ. От цю літературу я вам рекомендую. Тому сміливо, коли ви йдете, купляєте літературу, прошу, от клієнтар національ собі підбираєте. До речі, тут є зараз учні, хто взагалі новачок, хто А0, ну А1, кому важко ще навіть комунікація дається. Дайте мені знати. Так, Ірино, бачу, 1+. Давайте, бо я вам зараз сюрприз скажу, якщо є. А ще є ще питання? Так, да, є. Значить, даю сюрприз, розказую. Є така класна книга, я вам її зараз покажу. Я її не взяла з собою, я просто покажу зараз, скину. Це теж клієнтар Національ. Я вам зараз в коментарі скину, як вона виглядає. А ви, будь ласка, це А1-1 Дебютан Комплі називається. Зараз я вам її покажу. В коментарях. Дивіться в коментарі, зараз від мене приходить коментар, зверніть на нього увагу, ось така жовтенька книга, побачили? Communication progressive du français, побачили її? В коментарях. Бачите, все, пішла. Це книга, бачите, називається Debutant Complet. Є Debutant, це початковий рівень А1, а Debutant Complet, це взагалі початковий, Complet, це взагалі початковий. Це, власне кажучи, з того, з чого починають навчання іноземні, ну, іншомовні, ми в даному випадку, учні навчання. А тепер увага.
По цій книзі я створила подкасти, аудіоподкасти, 33 уроки для абсолютних новачків. Для, ну і для тих, хто вище, також буде цікаво. Тому що там я прикладаю подкасти моє аудіо, хто в закритій групі також може це знати, як я даю ці аудіо. Да, по курсу є схожі, ви пишете. Ось цю книгу я рекомендую для абсолютних новачків. Окей? Pour les débutants complets. Абсолютні новачки – це les débutants complets. І по цій книзі ви вже з понеділка, я думаю, да, з понеділка, нарешті отримаєте мої подкасти, які ви так чекаєте. По цій книжці. Вуаля, вона в мене в друкованому виді. Oui. Алло, ми продовжуємо далі. Давайте по питанням. Тобто я вам вже сказала, свідомий режим, програма, життєвий сценарій записали, да? Мета має бути, ви маєте розуміти під що, тобто ваш запит. Запит до викладачів і запит до курсів. Ваш життєвий сценарій, що конкретно треба. Тому що інакше взагалі на курсах лють в воду, щоб, ну так, розтягнути і все. Тому мої учні, ви мої, будь ласочка, обов'язково приходьте вже з запитом. Я хочу вчитись по туризму. І повірте мені, все це можливо. Далі зараз будемо обговорювати. Так, питань більш нема. По порадам, по першому питанню, по першому пункту. Які французькі фільми можна використовувати для практики? Багато які фільми. Тут фільми, я бухую фільм, он, три частини. Пані Крістіна, якщо ви зараз дивитеся, пані Крістіна, учениця наша. Якщо дивиться, вона, пані Крістіна, писала мені в особисті повідомлення про те, що вже може переглядати фільми, вона переглядає зараз три частини Анжеліки. Я просто, пані Олена, не знаю, що вам подобається. Будь-що можна вже, ну, будь-що, в принципі, можна дивитися французькою мовою. Можете починати Амелі Пулан дивитися. Підбірку я зроблю обов'язково по рівням. Англійці вже отримали цю підбірку по рівням, мої рекомендації по фільму, але це тільки мої рекомендації. Я, наприклад, люблю Анжеліку і рекомендую вам три частини. Анжеліки Маркіз Данж, Маркіза Ангелів, потім Анжеліки Леруа і Анжеліки, щось там було ще в полоні чи якось, і так, Жюблії. Забула. Да, тому дивіться, слухайте і дивіться. Тільки послухайте ще раз такий момент. Хто вам скаже, що вивчення мови тільки по фільмам? Ну, можливо, але там повинні бути також формат пояснення гранер, розумієте, да? Пояснення зі структурами, пояснення, як запам'ятовувати матеріал. Тому це не панацея. Тобто, якщо ви просто будете дивитися фільм і думаєте, так, де ж це мій, коли ж це прийде, що я навчуся говорити мовою, просто передивляючися фільми, ні. І запам'ятайте ще одне, магічної пігулки нема. Для того, щоб навчитися мові, ну, треба прикласти зусилля. Говорити, розуміти, зараз про це далі трошки розкажу. Так, які ще питання є? Вчора дивилася Гаррі Поттер, ну, Гаррі Поттер, да. Так, вивчати декілька мов одночасно, обідвізно, щоб не було плутанини. От класне питання, як ефективно вивчати декілька мов одночасно? Значить, слухайте мене уважно, дуже класне питання, і дійсно люди є, які вивчають в моїй практиці особисто, тому я вам розкажу про це. Наш мозок, от повірте мені, він такий, потужний, він такий розумний, що він може все. От дійсно може все наш мозок. І тому дві мови вивчати паралельно можливо і навіть потрібно. Я зараз не кажу там англійська, французька чи англійська, німецька, чи там навіть вдосконалення української, там і англійська, або три мови: українська, французька, німецька. Проте тут має бути одне правило. Обов'язково ви виділяєте собі, ну, на перших порах, виділяєте собі півтижня, ну, там два рази, півтижня, там, наприклад, понеділок, середа у вас англійська, і ви живете ці три дні, варитеся в англійській. Що значить варитися? Варитися – це ви маєте уроки, ну, наприклад, два з викладачем, або там самостійно приділяєте час, плюс варитися – це підсипати там, оце, дивитися фільми, прочитувати книжки, тобто антуражувати себе, ангажувати себе, отак я показую, да, по колу. Тут я прочла сьогодні книжечку, ага, а тут я пішла подивилася епізод з фільму і попрацювала з ним, ага, а завтра я пішла там, почитала блог пана Макрона.
да, прочитала його твіттер, або прочитала його інстаграм, там якісь дописи, да, щось там попрацювала. Ну, Макрон це для мене, наприклад, я його читаю. Хто не читає Макрона, кого цікавлять по життєвому сценарію актори, актриси, ідіть і читайте їх, або там шантер і шантер, співаки. Розумієте? Тобто ви кожного дня маєте соприкасатися, стикатися з цими матеріалами в різних формах, в цих формах, від яких ви кайфуєте. Бо це життя. Не треба відноситися до вивчення мови, начебто так. Оце я себе за шкірку схватила і веду, значить, себе на каторгу вивчати мову. Ню! Так жами! Отак жами, тому що отак, коли себе за шкірку, то от ця й шкірка там і залишиться, нічого не буде. А треба з захопленням, з любов'ю. Підберіть до себе той методу ту і той фрагмент, від якого ви будете кайфувати. Ну і все буде добре. Буде жара, буде канікюль, спека, спека. Буде канікюль. Так, відвлеклася. А другу половину тижня ви берете іншу мову і працюєте з нею. Отак, щоб не було оцього, знаєте, міксу. Тому що я так пробувала на індивідуальному навчанні так. Англійська, французька, мігаюча така штука була, да? Мігаюча вона не добра, тому що, ну, мігаюча це вже коли ви на рівні B2, C1, оцей ближче до носія, отам вже мігалку включаєте, там буде супер. А коли ви на початкових рівнях мозку треба дати команду, він ще має собі, ну, якби, натренуватися до цього, розумієте? Це як керувати автівкою. Хто керує автівкою? Автівкою механіка, на механічний трансмісіон, да? Той зрозуміє зараз мене. Той мене зрозуміє. Не зразу ви там рухали трансмісію, дивилися в дзеркало, да, ви мали відпрацювати навичку переключання трансмісії, щеплення, да, і швидкість, ну, я зараз просто цю метафору беру, і так далі. А потім ви вже у-ля-ла, тру-ля-ла, от потім буде на B2, B2. А поки що ви зрозуміли, половина на одну мову, половина на іншу. Дайте мені зворотній зв'язок, пані, яка задавала це питання, Анна Петрова, дайте зворотній зв'язок, чи сподобалась вам відповідь, чи вона була влучна і доречна на ваші питання. А от Максим Лещенко пише, що іспанська і французька найбільша проблема. Дякую, Анно, я побачила. Іспанська і французька, дивіться, іспанська і французька взагалі не може бути проблем. Ну, якщо вона є, то там треба зрозуміти корінь трошки його підвиняти, цей сорнячок. Тому що іспанська і французька, вони з однієї групи, з романською. Там parle espagnol. Parli français, да, взагалі все однаково. Ви просто маєте більше себе, Максим, зараз до вас, більше себе навантажувати візуально, тобто наочність і навушність тренувати. Тобто більше дивіться кіно, саме кіно, да, щоб ви бачили і відчували, перцептували, перцепція. Да? Як говорять іспанці, більше дивіться кіно, прям візьміть себе і заангажуйте 3 днями іспанської. Потім відклали іспанську, відпочили там діньочок, і далі 3 дні французькою. І повірте, отак зробите собі впродовж місяця 4 тижні, і все вирішиться, всі проблеми. Тренуємо наочність по фільмам і тренуємо аудіальність також, це дуже важливо. Все. То не можна вчити там 2 мови кожен день потрохи. Я вже відповіла на це питання, я б не рекомендувала кожен день міксувати мови, я б не рекомендувала, буде мало ефекту. Мало ефекту буде. Це знаєте, як хто тут є, дієтологи є в мене тут зараз? Дієтологи, ПЦ, правильне питання, харчування є тут? Це те саме, от зараз, якщо міксуєте, це те саме, що зміксувати м'ясо і рибу. Ну, можна з'їсти, шлунок то перетравить, але це не є дуже класно там для підшлункової, там вона буде напружуватися і не буде дуже ефективно. Окей, все, це я відповіла, круто, ми молодці, я думаю, вже щось зрушилося у вас, ну, якийсь горизонт просвітлюється чи ні, ну, я якусь користь вже несу чи не несу. Дайте мені, тому що, ну, я не знаю, може я кажу якісь зрозумілі речі для вас, можливо, чи щось запалюється в вас, щось новеньке, ви стаєте на якісь новенькі ковзани. Так, окей, пишіть, якщо все є, ну, все, я побачила, що всі питання я тут відповіла, добре, йдемо далі. Другий пункт анонсу. Дивіться, будь ласка, уважно, я спеціально писала анонс. Бачите, я дуже люблю структуру. Отже,
Головне то другорядне при вивченні мови. І тут я зараз буду розказувати вам трошки про ім'я, але трошечки, так, щоб вас не напружити. Головне та другорядне у вивченні, при вивченні мови. Значить, слухайте мене зараз уважно. І можете зразу питання задавати, да? Так, так, так. Це треба дамі викоренити, як сорняк. Коли я прийшла в ім'яз навчатися, ви знаєте, скільки на першому курсі було предметів? Ну, так, багатенько. На другому ще більше. На третьому там взагалі. Ула-ла! Там і теорія фонетики, і практика фонетики, і теорія граматики, і практика граматики. І. Не буду все це казати. І стилістика, історія мови, і бла-бла-бла, багато чого. А тепер увага. Виокремлюють 4 головні предмети, тобто 4 головні компетенції, кити, якщо хочете, кити. Кити, як буде французькою мовою? Le ballon. На яких, власне кажучи, в нас стоїть будь-яка мова. От, знаючи ці 4 компетенції, знаючи, розвиваючи їх 4, ви будете вміти, ну, знати мову досконало, якщо завжди будете тренувати оці 4. Які ці 4? Є здогадки чи ні? Це були предмети в ім'язі, на які більше всього давали годин. Хто здогадається, пишіть ваші варіанти, бо я вже так трошки тишком-нишком вже про це казала впродовж наших уроків. Так, молодці, вже пішли ваші відповіді, вони безумовно правильні, вже, да, бачу, молодці. Молодці, вірно, давайте я їх назову. Значить, перша, я б так сказала, да, для мене взагалі це саме перша, і тому це саме перша це компетентність, да, про компетентності. Англійською це skills, французькою це le compétence, от 4, да, компетенції, навички. Перша для мене це просто, це граматика. Знаючи граматику, ну, навіть там двома словами взагалі можна дати те, що не зрозуміють, що зрозуміють навпаки. А не знаючи граматики, можна сказати 6 слів, але не поєднавши граматично, вас ніхто нічого не зрозуміє. Ну, це я вам так чесно скажу. Багато прикладів було. Значить, перша компетенція – це знання граматики. Тобто ви маєте розуміти цю граматику, да? Практична граматика. Друга компетенція, без якої нема мови, ну, вона є безумовно, да? Але її треба тренувати, завжди тренувати. Це навичка розуміння на слух. Оце всі ваші аудіювання, про які ви кажете. Ну, ми кажемо завжди. Аудіювання. Si je commence à parler avec vous maintenant, je peux vous parler de beaucoup de nouvelles, comment je bois, comment je me repose, qu'est-ce que je fais, qu'est-ce que je mange, qu'est-ce que je vais manger pour... Оце зараз секунди, коли я говорила, це я робила вам аудіювання. У вас підключився такий, нейрони включили зразу, ага, і ви почали розпізнавати, що ж це я вам таке кажу. Оце було щойно аудіювання. І цю компетенцію дуже треба розвивати завжди, тому що, ну, це одна з найголовніших, да? Ви маєте розуміти, що вам кажуть, щоб зреагувати на це. Так? Значить, оце навичка аудіювання. Третя навичка – це навичка чого? Це навичка говоріння. Parler, production orale. Я зараз оце кажу про production і пригадую структуру іспиту DELF. Да? Іспит DELF, ну, хто здавав DELF, він знає. Ну, хто здавав англійці, якщо тут трошки є, да? Це IELTS, TOEFL, exams, да? А французькою це DELF і DALF. Це міжнародні іспити. І там також 4 компетенції завжди перевіряють. Там reading, але там grammar йде в ньому, liaison. Voilà. Значить, третя навичка – це production orale, це вміння говорити, тобто поєднувати оці всі слова в одному реченні, так? Ну і четверте, я б сказала, що це pronouns, да. Це pronunciation phonétique. Безумовно, без фонетік можна жити. Я вам вже також наводила приклади свого викладача з ім'язу, яка шикарно володіла граматикою, проте вона казала bonjour les élèves. Bonjour les élèves. Команда ліво жардві, жестер п'єву залібян, от в такому ракурсі, да, c'est pas du tout la phonétique française. Et donc, pour moi, для мене, я взагалі дуже поважаю, ну, я взагалі дуже поважаю мови, je respecte beaucoup de langues, я поважаю
мову кожної країни, коли я куди я приїжджаю. Я вважаю себе, я поважаю за те, що я підлаштовую свою артикуляцію фонетик для тієї країни, коли я прийшла, ну, Франція, Семена Мур, в даному випадку. Or if I speak English, я миттєво перемикаюся на English phonetics and I speak English. Зрозуміло. Фонетика. Ну, і фонетика, безумовно, коли ви говорите красиво, у вас це додаткові бонуси в вашу особистість. Вуаля. Donc, значить, повертаючись, головне та другорядне. Головне, я чотири вам сказала, оце головне, на що треба звертати увагу при вивченні мови. Ну, другорядне для мене, ну, навіть не знаю, там, другорядне, що вам сказати? Що вам сказати з другорядного? Другорядне, це, можливо, вже, знаєте, другорядне. На початкових етапах, коли ви починаєте вивчати, другорядними можуть бути синоніми. Хоча я синоніми також люблю. Другорядним може бути стилістика речення. Тобто другорядне, ну, другорядне я його винесла на рівні повище, да, туди на це один. Бо на перших етапах оце не треба там синонім буку знати, да, чи робити речення якісь складнопідрядні або сурядні. Оце вже другорядне, яке ми винесемо на наступні рівні. На перших етапах вам треба знати структуру, да, ідіоми та фразеологізми, да, це вже... Да, це вже засоби, да, засоби, які ми виносимо на наступні рівні, на B2. Без них можна обійтися на рівні для виживання. Правильно. Для виживання це аж до B1 включно. Так, тепер дивіться, зараз ми перейдемо на дуже класну таку штуку. Зараз покажу вам. Тому зосередьтеся, зараз я в коментарі відправлю. Це буде структура, я зараз відправлю вам сторінку. Це структура вивчення, це хід вивчення взагалі мови. Ну, ми про французьку кажемо. Для англійців там те саме, ну, трошки в іншому форматі. Я вам зараз відправляю сторіночку. Це також відноситься ця відповідь до головного та другорядного при вивченні мови. І зараз будемо також переходити на третій пункт. Граматика, яка дійсно потрібна для комунікації і часи. От зараз я закриваю друге питання, плавно переходячи на третє питання, оцим слайдом, який я зараз вам відправлю. Тільки подивлюсь, чи є до мене питання. Вікторія, як... А можливо навчитися розмовляти без акцента? Безумовно, але... Да, безумовно, але. Не дуже люблю але скажу такий момент. Слухайте мене зараз уважно. У нас у слов'ян, я це вже казала на заняттях, на уроках, у нас у слов'ян дуже гнучкий і пристосувальний фонетичний артикуляційний апарат. От наш артикуляційний апарат – це що? Це наші губки, це наш язичок, це наші щелепа, це наші vocal cords, да, вокальні зв'язки, наше горло. Він дуже сильно адаптований до усього. Тому... ну, не у кого, ну, це на відсотках, да, на відсотках, ну, в принципі, генетично так, ми найкращі, слов'яни, ми найкращі в цьому, найкращі імітатори, але, безумовно, у кожній людині, ну, по-своєму, у моїх учнів на індивідуальному супроводі, це за моє життя вже було, ну, більше, я не знаю, більше 150, напевно, індивідуальних, да, 200, можливо, з ким я соприкасалась. Так от, що я вам скажу, в мене не було учня, який би не сказав коректно. У мене не було учня, який би не навчився казати назальний «бонжур», «сибон». Тому що я пояснюю це з фонетики, як поставити горлышко, як пополоскати, як взяти водичку, як вимовити «р», що треба зробити, бо я розумію на собі, що вам треба сказати, щоб це у вас вийшло класно. Тому так, відповідь – так. Не усіх, каже Ірина. Ну, дивіться, якщо є, наприклад, якісь індивідуальні особливості, які потребують, ну, вже не філолога, лінгвіста, викладача, а іншого спеціаліста, там, логопедія, чи є якісь інші індивідуальні можливості, особливості, да, то тоді, ну, безумовно, вирішується ця проблема з іншим спеціалістом. А що стосується, ну, загально, я просто середньостатистичні зараз моменти кажу, да, про такі... Те, що частіше відбувається, то да, кожен може навчитися красиво говорити. І зразу лайфхак, що для цього треба робити, імітувати. Ви дивитеся мене, ну, якщо я на уроках кажу, імітуєте. Я ж завжди вам прям в камеру ось так, да? Я вам завжди кажу, зімітуйте. Потім ще відправляю в закриту групу подкаст, де ви теж імітуєте аудіоподкаст. Да, і коли ви дивитеся теж кіно, Le Cinema, хто дивився...
Les gendarmes de Saint-Tropez, Клюшо, да, Луї де Фюнес, актор. Ну це ж ходяча азбука міміки. Да? Так, та сама, ну, Анжеліка Мішель Мерсі, вона так не дуже там за губками, і вона так обережненько свої губки ставить, так? А проте є актори, П'єр Рішар, Жерар Депардьє, Ваніса Параді, Півала, Ельзотре і інші. Так, тут багато гостей сидить в ресторані. Ну, про що це, Вікторія, тут говориться, жіночка? Зрозуміли, тому імітуйте, дивимося, імітуємо. А тепер інфографіка, про яку я казала. Пишете, що дуже тяжко стосовно звуків, яких немає у нас. Я знала, це все імітація. Ну, імітація, але до імітації, я ж сказала, це правильна постановка. Це треба вас навчити, як правильно налаштовувати горло. Ну, оцей весь артикуляційний апарат. Співаки, вони ж теж, ну, є співаки, яким від природи дано, а є співаки, які self-made, да, самозроблені. Так от самозроблені, ну, мається на увазі ті, які працювали довго над тим, щоб заспівати. Таких багато. Так от їх вчили співати, видихати це повітря, да, це також все вчиться. І так само зі звуками вчиться. Проте можна бути самоучем, імітуючи звуки. Тому, да, все в ваших руках. Я в вас вірю. Якщо ви не вірите, я вас вірю в кожного, хто в мене на каналі, і хто зі мною соприкасається. Так. Бонжур, Надія. Так, я відправляю вже оце, що я казала. Значить, отримуйте зараз інфографіку. Підтвердіть, будь ласка, реакцію, що ви отримали її. Відкрили? В коментарях. Один тільки бачить людина одна? О, бачу. Значить, дивіться, що я, слухайте, що я вам відправила. На третій пункт, бачу, що ви вже відправили, от на третій пункт мого анонсу, ви всі питаєте, Боже, за голову хватаєтесь і кажете самі собі, о, мон д'ю, ну, хто французькою, хто не французькою, хто українською, о, Боже, що ж нам з граматикою взагалі робити оці часи, і що взагалі треба, щоб заговорити, і що другорядне головне, за що, куди йти? Так от, куди йти? Ну, як мінімум, на цю інфографіку. А в кінці я вам скажу, з якої вона книги взята. Ця книга взята з ім'язу, я ще по ній навчалася. І зараз я вам все скажу і розкажу, що це за книга. І потім ще класний буде, класна новина. Так от, якщо ви подивитеся на цю інфографіку, дивіться, будь ласочка, на цю інфографіку. І що ви бачите в ній? Ну, розкажіть, сумер, що таке сумер, зараз ви думаєте? Сумер – це в нас контент, да? Тобто що в нас є. І якщо ви зараз пройдетеся від початочку, бачите, написано, я тільки єдине, що воно не українською мовою, тому що цей підручник виданий, якщо не помиляюсь, в Санкт-Петербурзі, ну, ми по ньому ще навчалися, там російською мовою, якщо будуть якісь у вас, ну, моменти з російською мовою, можна перекласти через реверсію з російською на українську. Хто знає російську мову іноземну, то, я думаю, для вас не буде проблемою перекласти частини мови. Так ось це ідеальний компонент. Це ідеальний зараз компонент, план, структура, третє питання, що потрібно для вивчення мови з граматики. Оце ідеальна структура. Значить, що потрібно? Давайте я вам розкажу. Потрібно вперше вивчити, що таке артиклі. І, до речі, хто тут питає, який підручник взяти для самостійного навчання? Ну, дивіться, для самостійного навчання є повно цих, як воно... самонавчальників, самопідручників. Я просто не можу щось конкретно рекомендувати, тому що я по ним ніколи, ну, я як викладач, я не вважаю їх класними методологічними моментами, тому що, ну, там нічого не пояснюється. Там просто ви берете і завчаєте на пам'ять, не розуміючи відповідність. Ну, там десь, ні, граматика щось пояснюється, да, ну, проте вона не так пояснюється, не розкладається на деталі. Тому ви можете зайти глибоко в ліс і отримати таку травму собі маленьку, тому що коли ви починаєте самостійно вивчати по якимось самонавчальникам, щось не розумієте, йдете в Google, а потім одну сторінку вкладку відкрили в Google, потім другу, третю, десяту, сорок п'яту, заплуталися, кинули це все, і у вас пішов
пост такий консіконс, що ви не задоволені собою, нічого не розумієте, ви в тупіку, на себе злитеся і закинули цю мову ще на 3 місяці наперед. Оце те, що відбувається при самостійному. Тому при самостійному я могла би порадити ось цю сторінку з книги, яку зараз ми розберемо, я скажу, що це за книга, і почати вивчення саме з граматики і паралельно до вантажуючи туди книжки, які розвивають навички говоріння і продюксіон ораль. Продюксіон і компренсіон ораль. Значить, це артиклі, друге, це іменники. Тобто, вивчивши артиклі, ага, є артиклі. Артиклі вони корелюють, вони йдуть пліч-опліч з іменниками. Значить, друге, ми вивчаємо ноіменники. Потім, значить, дивіться, дуже все просто відбувається. От ми вивчили іменник, жінка. Да? Жінка це іменник, фам. Артикль це une femme. Так? Une femme, жінка, ось вам артикль іменник. Тепер нанизуємо, пам'ятаєте, Мієтер, я колись давала про перли, слова це перли, ми їх нанизуємо на намистини і робимо собі намисто. Так от, артикль une або la, то в мене тут вже підкований. Далі іменник femme, далі adjective, прикметник, яка це femme, belle, от ми вже склали, une femme, belle, ну belle ми просто за правилами повинні перед femme поставити, une belle femme, бачите, що ми вже створили, знаючи просто порядок, як вивчення граматики, далі, що в нас іде, adverb, да, іде adverb, це прислівник, як, да? Як, потім іде пропозиціон, прийменник, там сидить, ну, дієслова в нас трошки вони пізніше скажуть, да, дієслова. А вона, хоча я б дієслова, ну, да, да, я би дієслова поставила би перед адвербом, то я би поставила верб, ну, я так навчаю, власне кажучи, на індивідуальній формі, я розказую їм артикль, іменник, прикметник, скомпилювала їх, красива жінка незаміжня, да, потім я кажу, вчу дієслово, верби беремо, сидить, або сиділа, або буде сидіти, розказую про усі ці часи, власне кажучи, да, які корелюють. Потім як вона сидить, комфортно, це буде прислівник, який ми вчимо, адверби, да? Потім ми на чому вона сидить, на стільці, припозиціон, да, на, а ще й посесів ми вчимо, це займенники або прикметники присвійні, на своєму стільці, это сізе, на, сюр, тепер своєму са, тепер стільці шез, бачите? Тобто у вас всі слова, по суті, да, які в нас є, вони корелюють між собою і складають оце речення. Бачите, знаючи оцю конструкцію, яку я вам зараз даю, ви просто складаєте собі речення. Все, ось вам головне і другорядне. Так, далі, що тут? Pronom personnel, займенників дуже багато у французькій мові, тому їх треба вчити. Демонстратив, посесів, на супервізії, пам'ятаєте, цілий прямо урок там присвячений тільки займенникам і прикметникам. І так далі, ну далі не буду називати, потім там то йдуть, форм пасів, бачите, до кінця, фактитів, субжонктив, кондиціонел навіть, бачите, імператив і так далі, дискур директ, індирект. Оце схема ідеальна, ну майже ідеальна, вони там верх не поставили в цьому порядку, як я б хотіла. Для вивчення головного у французькій мові, саме граматики. Задавайте питання, якщо є, а я йду на висвітлення останнього питання. На сьогодні, да, бо я бачу за часом. Не втомились? Все добре? П'ятниця вечір? Вам радісва? Сава, як у вас справи? Так, всі тут спазбіян? Задавайте питання. А я зараз вже буду готуватися, ну, останню висвітлю, так, добре, пишете Марина. Задавайте, не соромтеся, задавайте питання, бо, розумієте, наче все так просто, да, ну, вивчення мови, і нічого ні у кого багато чого не виходить. Все так просто, всі все розказують. Тому задавайте, бо я даю практичні такі конкретні поради. Угу. Так, і тепер переходжу. Ну, задавайте питання, якщо є, я почну вже. Як практикувати розмовні навички після вивчення граматики? Ну, і взагалі після вивчення. От ви берете зачасту, от провчилися місяць, ну, два провчилися, ну, три. Окей, ну, хто хоче там все життя вчиться, в мене є люди, які роками вчаться, по 10 років, по 11, вже по 12 ветерани. Хто слухає, привіт. Салю атус. Так ось, що я вам скажу. От ви вивчаєте мову, от ви її вивчаєте. Хто живе зараз у франкомовних країнах, вам взагалі круто. Ви її тут же занурюєте, тут же практикуєте. О, і класне питання, скільки часу, зараз скажу. Коли ви вивчаєте мову, її безумовно, от ви щось вивчили, сьогодні який в нас був діалог? Ану, розказуйте мені, про що в нас були діалоги? De quoi nous avons parlé? Nous avons parlé de beaucoup de choses, de temps, про погоду, про умову.
якщо там погода буде хороша. І ви, якщо є з ким тренувати, то ви йдете тренуєте зі своїми франкофонами. Тепер увага. Якщо у вас є викладач, з яким ви працюєте, от як я працюю на зворотньому зв'язку зі своїми учнями, в мене учні, хоч не хоч, ведуть влоги. Так, хто мене зараз дивиться, дайте знати, хто з моїх індивідуальних. Ведуть влоги. Що це значить? Мені в телеграм-канал в особисті повідомлення, вони відправляють там, ну, двічі, там, раз на день, два на день, відправляють коротенькі форми, не форми, коротенькі свої відео, можна аудіо, безумовно, ну, якщо ви там в секретній зоні. І таким чином вони тренують постійно свій production oral. Результат феноменальний. За місяць людина з того, з точки А, не можу говорити, дійшла за місяць до точки Б, вільно на людях говорю, ну, 10-15 речень наговорю. Розумієте, про що я кажу? Розумієте. Якщо у вас нема цього, ну, там, викладача нема, нема франкомовних, дуже просто. Хто найкращий друг у себе? Я сам для себе найкращий друг. Ну, це перш за все. Значить, ви берете, ставите камеру, відео і розказуєте собі увесь або день, або ту конкретну тему, яку ви вивчили, і ведете для себе. Пам'ятаєте, раніше колись у нас були, у нас, у мене теж колись був, я дівчинка, ми вели з вами щоденники, розказуючи самому собі, що ж такого, власне, з нами трапилося. Хто вів такий щоденник? Ну, напишіть мені, будь ласка, зараз в коментарях. А так ви ведете свій відеощоденник. І це, повірте мені, дуже круто. А тепер звідки черпати, звідки брати оце, що ж в цьому... Втомилися, хлопці вже втомилися, ви не втомилися з відеоблогу. От ви розказуєте про свій день. Якщо ви хочете відрепетирувати паси компози минулі часи, ви розказуєте в минулих часах, що там з вами відбулося. Не треба робити дисертаційне тільки дослідження. Вистачить 6-8 речень на перший флагман. Розумієте мене? Ваше завдання, от як закріплювати, говорити, нема з ким, ну це вже я кажу третій момент, якщо нема з ким. Ви говорите у влозі самі з собою. А ще варіант, ви можете два в одному робити, ви можете прописувати свій день і потім це в відео собі розказувати, потім себе передивлятися і там через два тижні, через три робити такий рубіж, да, де ви аудит робите самому собі. Ну, якщо нема викладача, якщо викладач, то будь ласка. Викладачі ваші, напевно, хто працює з індивідуальними викладачами, будуть в шоці. Скажуть, звідки ви понабиралися таких ярких думок, що ви маєте, що я маю перевіряти ваші влоги. Ну, ось така справа. Тому так. Як практикувати розмовні навички після вивчення граматики? Ви берете цю граматику і занурюєте, щось там ви в коментарях не можете перестати шукати книги. Я вам всі книги видам, якщо в мене є. От по цій книзі, по інфографічній, зараз скажу. Так, стосовно четвертого питання, є якісь до мене, ну, питання чи ні? Ще раз скажу, так, підбитожив. От вивчили паси композиції «Живулі» і начитали собі, або прописали і начитали, або прописали і зняли себе. Розкажіть про свій вчорашній день. Parlez de votre hier. Parlez de votre deux semaines. Il y a deux semaines que j'ai déménagé. Або вчора, от просто пропишіть списочком 10 фраз. J'ai déménagé, j'ai demandé, j'ai joué avec mon, що там, avec mes enfants або avec mon enfant. Все. Відрепетирували, проговорили паси компози. На завтра ви берете і розказуєте, що ви будете робити le weekend. Фючур сампли репетируєте. Розумієте? І так, кожну тему, ну, це, безумовно, дуже круто відпрацьовувати, коли ви під контролем з кимось, да, з викладачем або з вашим франкомовним другом. Оце, безумовно, який вас відкоригує правильно, да, і дасть корисні поради. Ну, якщо ви самі, то записуйте себе або прописуйте і потім себе перевіряйте. Да? Ну, ось таким чином. Як вам мої відповіді на питання? Чи є ще залишаються якісь питання? Так. Що тут робить комунікаціон прогресив ді франсі? О, Юлія Соболь пише, як перевірити свої помилки, коли говориш аудіо? Зачасту, от вам може, ви можете зараз здивуватися, проте зачасту, коли людина знає правило, от вона наговорила аудіо, так, аудіо наговорила людина, і потім вона ж саму себе переслуховує. То повірте мені, коли ви саму себе переслуховуєте раз-два, ви самі у себе знаходите помилки, ну, якщо вони є. Так,
Дякую. Ми вже вийшли за регламент, ну як завжди, в принципі, тому що багато питань, і це супер, це динамічно, це означає, що ви ще більше для себе візьмете в кишеньку свою. Дякую вам, дякую. Значить так, про часи. А, про часи ще не сказала, випишіть ще питання. Ну, я, напевно, до 20-ї, о 20-й рівно я вас відпущу, вже додам вам час. Так, часи. От в французькій мові часи. Англійці то окремо, я буду етери давати окремо, там трошки інше, ніж у французькій мові. Хоча часи, начебто, усюди вони одні, проте. От зараз відкрийте, хто може, «va te faire conjuguer», вам зараз скажу, що вам потрібно, а що вам не потрібно. Відкривайте, будь ласка, «va te faire conjuguer» програму. У всіх є? У кого нема, хто новенький? Я знаю, що тут є новенькі, бо вже на початку уроку казали. Дайте, будь ласка, новеньким посилання зараз, мої старенькі, мої улюблені профі. Я називаю так профі і аматори. Профі, видайте, будь ласка, посилання. Да. Все, вже у вас є. Так, я зайду також, щоб нічого не забути. Так, ось наш «va te faire conjuguer», маніфіст. От і я на нього зайшла, і от шикарно. Значить, відкриваємо, давайте, да, будь-яке дієслово, відкривайте будь-яке дієслово, ну, наприклад, «être», да? Відкриваємо «être», і що ми бачимо? Відкрили «être». Ла-ла, що ми бачимо, щось мені не туди воно зайшло, а, ну, хай буде. Так. Значить, у вас перший йде індикатив. Індикатив – це ізвітельне по-русски наклонення. Індикатив – це всі часи в звичайному в нас моді. Да, те, що в нас відбувається, відбувалося і так далі. І от дивіться, з них що вам потрібно? Або відмічайте собі, або просто пропишіть. Вам потрібен презент, безумовно, теперішній час. Вам потрібен пасе композі. Пасе композі – це дія, яка відбулася собі просто в минулому. Вам потрібен антарфі, тому що антарфі – це про статику в минулих часах. Все. Все. З минулих. Два. Пасе композі, антарфі. Все. Теперішній презент. Далі йдемо. З фітюр вам потрібен тільки фітюр прош і фітюр сампл. Все. Решту можете викреслити собі. Це я зараз про рівень для виживання, щоб ви нічого не попутали. Скажете, Вікторія, ти взагалі щось каже, нічого не вчити. Зрозуміло. Якщо ми підемо на кондиціонель, чесно, на рівні для виживання, вам потрібен тільки кондиціонель презон. Що таке кондиціонель? Це я б щось зробив. Я б щось зробив. Я була б, je serais contente, я була б щаслива, якби вам сподобалося. Далі, в суб'юнктиві вам також потрібен тільки презент. В суб'юнктиві я вам також казала, да? Ну, взагалі, чесно, суб'юнктив навіть взагалі вам не потрібен на рівні А1. Але, якщо ви хочете все ж таки говорити коректно вже з початкових зачатків, ну, я так вчу, в принципі, да? То підгружайте собі суб'юнктив в конструкціях «il faut que», «je mérite que», отак буде суб'юнктив, тобто форма дієслова буде змінюватися на суб'юнктив. Такі галасливі хлопці там. Так, і вам потрібен, можливо, імператив на початкових. Все, більш нічого. Ще такий імператив, нагадаю, зробіть. Так, коли ви людину просите щось для вас зробити. Все. Оце про часи. Оце про часи. Їх там багато, і то, і що там, і інтер'єр, і... qu'est-ce que nous avons ici, і plus que parfait, ну, і futur intérieur, і все, ні. Оте, що я назвала, прокрутите, хто не дочув. Все, ми закінчуємо вже майже. Так, будь ласка, скиньте посилання ще на числівники. Числівники будуть в подкастах. Числівники будуть в подкастах, які в понеділок вже будуть у доступі, я думаю. Будуть у подкастах, в понеділок будуть у доступі. Там і озвучка моя, і вимова, і все. Підітожую, да, бо зараз будемо закінчувати. Значить, ітог, сумер, да? Сумер, так? Сумер. Перше, для того, якщо ви хочете починати вчити мову, ви маєте розуміти, для чого. По якому ж своєму життєвому сценарію ви по своїй тропі маєте йти. Друге, це регулярність. Ви маєте регулярно вивчати мову не за шкірку, як я казала на початку етеру, да? А ви маєте підібрати для себе ту форму навчання, від якої вам кайфово. Все. І того викладача, з яким вам кайфово. Все. Оце головне. Третій момент. Ви маєте практикувати 4 компетенції свої повсякчасно. Якщо щоденно, то буде взагалі маніфік. Щоденно. Да? Це граматика обов'язково,
це аудіювання, це по відео, по аудіо, це production orale, ну, з фонетік, безумовно, да, фонетік там усюди. Voilà. Оця та майстерність, яку ви маєте розвивати в собі кожного дня бажано, да? Торкаючись до різних кнопочок. Тут фільм, тут книга, тут підручник, тут Вікторія щось провіщала, 3 рази на тиждень я передивився її уроки на YouTube. Так? Тобто антуражувати, ангажувати себе цим всім. Так, все, таблицю я вам дала орієнтовну по граматиці. Так, тепер кому сподобалося оце, ну, вона російськомовна, ну, оце єдиний такий момент. А книга називається «Іванченко». Це практика з граматики, яку ми брали, ми навчалися по ній. Вона дуже крута для автоматизації здобутих навичок з граматики. Від А1 рівня, ну, А1 плюс такий, да, до Б1 плюс включно ця книга. Класно штудює, вона прям так, знаєте, автоматизує оце всю граматику. Там такі вправи колосальні, круті, вони прості, але вони дуже забивають, от стабілізують, да? То як потяг, от завели, він оце оця книга. І ви поїхали, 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 розігнали потужно весь свій діапазон граматики. От дуже рекомендую саме неї. Іванченко називається. Так, хтось мене питав про Попову Козакову Ковальчук. Я також по ній навчалася, по цій книзі в ім'язі, проте я її не рекомендувала би для початкового рівня. Там багато, ну там вже наразі вона вже не така, не дуже сучасна. Я б її не рекомендувала. Я б рекомендувала все ж таки, але якщо ми говоримо про книгу, про підручник, який був двомовний, ну, тобто французька, Nikkei International, про який я казала, да, будинок, ну, видавництво, тому що Nikkei International – це французький клей, там не буде ніколи української мови. Це або вам потрібен викладач, який буде розжовувати, ну, от як я вам розжовую кожен діаложик, да? Так? Кожну фразочку цю, кожну пояснюю, перекладаю і так далі, або ви з реверсу працюєте. От. А, ну, або Попову Козакову, ну, можете так взяти її, це практика мови, це практика мови. Вона практикує там навички і трошки граматики також вона дає, ну, і окремо потім є в неї том по граматиці. Ну, можете, хто дуже вподобає і знає Попову Козакову, ну, прошу. Так, все, все, сіту, сіту. І останній момент, дві новини, це вже хто досидів до кінця, будете знати. Понеділок у вас буде посилання на подкасти «33 уроки для рівня Grand Debutant», який підійде від А0 з візуальною опорою. Я зроблю ще обов'язково анонс в Інстаграмі, і тут зроблю. І до там А1 плюс. Да, ну, А2 вони вже будуть легенькі, з інфографіками, дуже круті уроки будуть. 5 вступних і 33 глобальних. І, мої хороші, я вас дуже прошу, не прогавте, я скоро відкрию групу, 100, ну, там буде трошки більше, тому що там буде у вас можливість працювати з куратором окремо, працювати без куратора і працювати зі мною. Саме по граматиці. Прокачка граматики – це буде 10-денний, ну, 10 або 12, я зараз подивлюся, якщо спробую цю програму в 10 днів, то буде 10. Якщо не зможу, то пролонгую на 12 днів. 12 днів для всієї граматики, для рівня А1, А2, плавно переходячи в Б1. Епівела, не прогавте цю новину, тому що минулого разу за 4 години розійшлись місця. Merci beaucoup за цей чарівний п'ятничний вечір, вечір п'ятниці. Je pense que j'étais utile. Я дуже сподіваюся, що я для вас була корисною. Ви були в мене розумні, і ви застосуєте ці поради у своєму власному красивому житті. Je vous dis au revoir. Чекайте, будь ласка, ще матеріали сьогодні, які я вам відправлю безумовно. Тези, уроки. І побачимося вже в понеділок. On se verra lundi. Bon weekend. А в сторіс в Інстаграм вас завтра буде чекати сюрприз. Також не пропустіть. Салют! Божарні, відпочивайте, насолоджуйтесь життям. Мирного, спокійного, тихого вечора.